Незабаром на вулицях Києва ми побачимо новий автомобіль Tesla. Це той джип з рубленими краями, він вступив в продаж. Ну а ми знаємо, скільки б не коштували автомобілі, вони миттєво майже з'являються в Києві, а потім в інших містах. Отакі бідні ми люди. Парадокс? Та ні, не парадокс. Просто одні бідні, тому що інші дуже багаті. Ловите зв'язок? І якщо ви зараз полізли в коментарі писати, що ти пропагуєш комуністичні ідеї, взяті поділить, то ви помиляєтесь. Просто у вас дуже багато крадуть те, що ваше. Вам не додають зарплатою, вам не додають. Ну і плюс ще, щоб ви нормально це сприймали, вам розповіли, що всі ті люди, які говорять, що ви маєте заробляти більше, це популісти. Популісти. Тому сидіть біля старого телевізора на старому дивані. Ну і називайте мене популістом. А ті люди, які чудово розуміють, про що я кажу, вже через місяць-два будуть на Києві розсікати на новому автомобілі Tesla. Телеграм-шапці профілю, там є фото цього автомобіля і його вартість.